Минуло 4 роки з окупації Криму. І що за цей час змінилося в нашому ставленні до Криму? Та за великим рахунком нічого не змінилося. Я бы пожелал не терять веры. Уже, наверное, не верится, что все будет хорошо. Но не зря же говорят, что самое темное время наступает перед рассветом. Страшенно бракує вашого голосу, страшенно бракує вашої думки, вашої позиції. Я очень хочу, чтобы вы все знали, живя в Крыму, что мы каждый здесь, каждый на своем месте, стараемся делать максимально много для того, чтобы как можно скорее наступило такое время, и мы снова стали людьми, ощущающими себя в Крыму не людьми второго сорта. Нам намагаються показати якусь картинку, яка не завжди відповідає дійсності. Тому стосовно окупованих територій теж є багато різних думок, створюються різні кліше, створюються різні стереотипи, і це страшенно заважає, це страшенно дезорієнтує. Мені здається, єдиний варіант – це отримувати якусь інформацію від безпосередніх очевидців того, що зараз там на окупованих територіях відбувається. Я хочу, чтобы осталось, в конце концов, одно самое главное чувство гармонии, когда все наладится. Оно обязательно наладится, оно не может быть по-другому. Пам'ятайте про те, що тут, по цей бік лінії розмежування, багато людей далі чекають на ваш голос, далі чекають на якісь ваші сигнали, далі чекають на те, що ви будете виходити на зв'язок, що ви не будете втрачати цей зв'язок з нами всіма. Крим – Україна, і, мені здається, ми всі маємо про це пам'ятати.